не було зібрано в одному місці всі питання, які, з яким стикаються військові. Тобто в одному місці я коли потрапив в лікарню і вийшов з неї, я не міг знайти десь уніфіковано зібрано всі ці питання. Окрім того, є якісь банальні речі, знаєте, не всі військові юристи. І я розумію, що, наприклад, навіть писати просто рапорт на відпустку, це треба форму якусь його мати. Тому ми навіть ці форми завантажили в цей правовий навігатор. І таким чином просто ми даємо пораненому ясність, що за чим має відбутись далі. Щоб він просто хоча б від цього не страждав. Ми їм винні через вдяку за те, що вони захищали нас. Тому ми вирішили зробити це безкоштовним і от систематизувати цю всю інформацію.